А поки одні воюють, інші активно допомагають ухилянтам. Четверо волинян у складі організованої групи незаконно переправляли військовозобов'язаних через державний кордон. Вони вносили відомості про клієнтів до інформаційної системи «Шлях» як проводів ФОПа, що має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення. Також ухилянтам надавали автомобілі для перетину кордону. За послуги брали від 3 до 5 тисяч доларів США. Таким чином, з червня по листопад 2022 року організували переправлення у Польщу 78 військовозобов'язаних чоловіків. Далі слово за судом.